Привітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо обговорювати події на сході України та хід антитерористичної операції. Вітайте гостя студії, це головний радник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», а також колишній перший заступник міністра оборони України Леонід Поляков. Вітаю вас, пане Леонід. Добрий день. Щодня українські військові звітують про успішне проведення операцій та звільнення цілих населених пунктів. Ну, найгучніші звільнення останніх днів – це ті міста Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ і славнозвісний Слов'янськ. На вашу думку, чи є у вас вже впевненість у тому, що антитерористична операція наближається до свого логічного завершення? Я би відповів таким чином. Відбулися якісні зміни у ході антитерористичної операції. Якщо нещодавно, особливо під час перемир'я, наші військові Збройних сил, Нацгвардії, Служби безпеки, вони в основному оборонялися, відбувалися, відбували напади на військові частини і на аеродроми, де вони дислокувалися, на блокпости, то після закінчення перемир'я, після активізації дій, вони досягли суттєвих успіхів і зараз активно нав'язують свою волю терористам і сепаратистам. Тому я би сказав так, відбулися якісні зміни, але чи це перелом чи ні, це час покаже. От вчора колишній виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль повідомив, що навіть перемир'я було частиною стратегічного плану. Чи можна сьогодні констатувати те, що Україна почала діяти на випередження і навіть інколи застосовує такий елемент, як хитрість? Безумовно, можна так говорити. І кожна сторона в цьому збройному конфлікті використовувала перемир'я, щоб досягти своєї мети. Терористам важливо було показати, які вони круті і нібито вони роблять те, що хочуть. І я думаю, це їх була стратегічна помилка. А наші військові, безумовно, накопичували сили, проводили необхідне планування, взаємодію і таке інше. І тому, коли почалася активна фаза, досягли успіхів, і зараз уже терористи самі просять, правда, не нашу сторону, а просять Путіна, щоб він або ввів війська, або добився перемир'я. Ну, безумовно, це свідчить про якісну зміну ситуації. А яка його реакція буде на такі прохання, на вашу думку? Наскільки я розумію, зараз йому хочеться максимально зберегти обличчя всередині країни і свої комерційні зв'язки за межами, особливо в Європі. І з цією метою, якщо брати його позицію всередині країни, то він, напевно, не хотів би, щоб ті сили, які ще більш радикальні, як він, ну, до них, напевно, стосуються ті, які дотримуються такої шизофронічно-кадебійської ідеології пана Дугіна або Жириновського, ну, таких вже самих надзвичайних радикалів і інших профашистських елементів, очевидно, що вони тиснуть на нього, щоб він вводив війська. Зрозуміло не лише для нього, як для керівника держави, але й для всіх, що це загрожує і для Росії вже непередбаченими наслідками, тому що відкритий воєнний конфлікт, він знімає кордони, і конфлікт, напевне, перенесеться і на територію Росії, і далі, і тоді вже передбачити майбутнє для Росії буде доволі важко. Тому навряд чи він ризикне зараз вводити війська, хіба що десь там трошечки в Луганській області, біля кордону, зімітує там якесь прикриття, як от роблять російські прикордонники іноді, допомагаючи терористам. А очікувати повномасштабної агресії з точки зору його зовнішніх інтересів, ну, зрозуміло, що контрпродуктивно, тому що тоді автоматично вводяться так звані санкції третього рівня, коли заморожуються всі кредити, заморожуються всі технології, яких у Росії немає зараз, навіть щоб видобувати газ і нафту, вони не можуть обійтися без європейських технологій, ну і так далі. Тому я думаю, що буде галаслива імітація переговорного процесу і допомоги соотечественникам, але при цьому намагання знайти якийсь шлях, щоб швидше мінімізувати там якісь наслідки для Росії і продовжувати підривну діяльність на сході України вже після завершення збройної фази.
Ще одна важлива інформація. Той самий Михайло Коваль, сьогодні він заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони, він стверджує, що на сьогодні російсько-український кордон повністю під контролем у наших сил. На вашу думку, чи є у вас впевненість у тому, що більше на територію України не зможуть потрапити ні підкріплення для сепаратистів, ні нові зразки російської зброї? Чи можемо ми настільки контролювати увесь кордон? Ну, в даному випадку я хотів би бути оптимістом, але, на жаль, це вже не перша заява цього пана, що нібито повністю встановлено контроль над кордоном. І я думаю, що ці заяви потребують додаткової перевірки. Тут уже нема чого робити якісь гучні заяви. Тут треба просто на ділі, а не на словах, забезпечити повну контрольованість кордону. Чи це так, чи це ні, ну, життя покаже. А розмови серед політиків про те, що необхідно створювати кордон, паркан уздовж усього кордону, на вашу думку, це необхідно і взагалі це реально зробити? Слово паркан, воно, очевидно, в собі містить не лише стереотипний вигляд якоїсь огорожі, а, очевидно, це мова йде про інженерне обладнання кордону, яке передбачає не лише паркани, можливо, в деяких місцях, але і рови, і технічні засоби, і інші там, датчики, авіаційне спостереження, спостереження патрулями і засідками, використання або планування використання мотоманеврних груп прикордонників, взаємодію служб безпеки і іншими силовими структурами. Це той комплекс забезпечення захисту кордонів, який повинен бути на найвищому рівні на кордоні з Росією, тому що там є відмінності по географії, по насиченістю дорожньою сіткою і так далі. Все це треба контролювати. Окрім того, треба ж контролювати і авіаційний кордон, і морський, і залізничний кордон, там же ж паркани не поставиш, зрозуміло. Тобто, коли ви говорите паркан, я так розумію, що ви маєте на увазі в більш широкому сенсі. Усі уявляють, мабуть, собі те, що збудував Ізраїль. От цієї країни, от той внутрішній конфлікт, який є, він може для нас бути корисним? Ну, Ізраїль не паркан, а стіну збудував в деяких місцях. І цей досвід, безумовно, нам буде корисним. І досвід інших країн, не лише Ізраїлю, також. Які, на вашу думку, ще неочікувані проблеми можуть виникнути у ході цієї антитерористичної операції, яка ну, на сьогодні вже підібралася до найбільших міст Сходу – це Луганськ та Донецьк? Я сказав про таке, що в різних місцях ситуація різна. І я впевнений, що і наші військові, і спецслужби, вони враховують відмінності, як гуманітарні, так і суто військові Луганська від Донецька або від Краснодона і інших місць. І тому, якщо в одному місці, можливо, ми побачимо щось схоже на операцію по звільненню Слов'янська, то в іншому місці, очевидно, в цьому не буде потреби, оскільки там бойовики, напевне, не зможуть організувати ешелоновану кругову оборону, і там, напевно, дуже легко буде проникати у взаємодії з місцевими населеннями і патріотичними силами, які, на щастя, там також є, от, союзниками потенційними, які там теж є, от, проникати в населені пункти і ну, заставляти, витискати по можливості оці елементи терористично-диверсійні з населених місць таким чином, щоб мінімізувати якісь можливі пошкодження для інфраструктури, для промисловості і, безумовно, не допускати жертв серед мирного населення. А що, на вашу думку, чекає на Україну після військової операції? Напевно, що одними такими діями врегулювати те, що відбувається на Донбасі, неможливо. Ну, безумовно, потрібно закрити кордон надійно. Безумовно, потрібно встановити законну українську владу, народну владу. Це мають бути дострокові вибори, як говорять деякі експерти на Сході? На якомусь етапі, безумовно, але відразу після закінчення це просто будуть якісь чи постійні, чи тимчасові адміністрації, в залежності, хто там залишився і хто здатен забезпечити закон і порядок. Ці постійні або тимчасові адміністрації, очевидно, і будуть в плановому порядку, якщо буде прийнято відповідне рішення і президентом, і Верховною Радою, готуватися до виборів, оскільки
Ну, протягом більш ніж 20 років ми знаємо, яка там криміналізована і корумпована культура панувала в тих регіонах, чому вони мають таку суттєву відмінність навіть від своїх сусідів, від Дніпропетровська, Харкова, Одеси, не кажучи вже про Херсон і Миколаїв. Тому цей густонаселений, промислово розвинутий регіон, який одночасно є настільки криміналізованим і корумпованим, безумовно потребуватиме особливої уваги і зосередження зусиль для того, щоб якнайскоріше нормалізувати його, принаймні до стану от сусідніх областей, як Харків, Дніпропетров, Запоріжжя, ось таким чином. А яким чином ця політична, в першу чергу, це політичне завдання буде виконуватися, я сподіваюся, що розумні голови, не такі, як моя військова голова, думають над цим уже зараз і проводять переговори, напевне, і не лише з тими, хто були раніше хазяями і залишилися, а не втекли за кордон, але і з тими новими здоровими силами в регіоні, які поки що більш сильні в військовому відношенні, але в адміністративному відношенні, очевидно, їм потрібна підтримка і політичних партій, і профспілок, і громадських організацій, і всіх тих, хто готовий робити внесок у нормалізацію ситуації, щоб цей регіон був не просто працездатним і трудолюбивим, як у нас інші регіони, я ж називаю часто Харків і Дніпропетровськ сусідні, вони такі ж трудові і такі ж працездатні, але, вибачте, вони більш високотехнологічні трошки, в середньому. Тому я сподіваюся, що їх допомога, особливо сусідів, дасть можливість все ж таки упорядковано нормалізувати ситуацію. Якщо це не вдасться, з одного боку може бути втручання Росії, з іншого боку може бути посилення спротиву з боку криміналітету, який накопичив значні фінансові ресурси там, і бойовиків так само. Нещодавно ви ж бачили ці ситуації в Донецьку, коли вони між собою, ті за одного, ті за іншого. Вже навіть немає порозуміння всередині. Ми ж не дурні люди, ми розуміємо, що одні сили там проросійські, а одні промісцеві кримінальні. І вони між собою щось там ділять. Якщо вони будуть чинити спротив, цей процес трошки затягнеться. Якщо центральній владі вдасться знайти шляхи, як якомога скоріше мінімізувати вплив цих деструктивних російсько-кримінальних елементів, значить ситуація нормалізується, я сподіваюся, принаймні до зими. Часу у нас, на жаль, небагато, але дуже хочеться почути ваш коментар стосовно такої інформації. Президент провів зустріч із мером Донецька Лук'янченком і запропонував провести зустріч щодо Донбасу за участю Російської Федерації, представників ДНР і ЛНР у Святогірську. От питання, із ким, а головне, мабуть, про що можна домовлятися знову? Це ще залежить і хто буде домовлятися. Безумовно, високим представникам державної влади в Україні з терористами говорити нема про що, і немає потреби. Але хто може представляти ДНР і ЛНР? Для цього з тими так званими представниками ДНР і ЛНР, якими керують з Кремля, можуть офіційні особи, представники Служби безпеки або Міністерства внутрішніх справ, які по закону мають повноваження вести переговори, так як вони ведуть переговори щодо звільнення заручників там і так далі. І безумовно, лише на умовах української сторони. Іншого шляху у нас немає. Іти на будь-які поступки – це дуже ризиковано, оскільки це може призвести в майбутньому до суттєвих втрат. І іноді, так само, як показали дії української влади після цього перемир'я так званого, треба йти на активні дії, щоб уникнути більших втрат в майбутньому. Результатом будь-яких перемовин є все ж таки компроміс. От яким ви бачите компроміс на Сході? Компроміс на тих умовах, які оголосив уже президент Порошенко, коли озброєні елементи здають зброю, ті, хто не помічений у здійсненні важких злочинів, амністуються. А ті, хто здійснив тяжкі злочини, ми знаємо, що таких злочинів багато, хто захоплював заручників, хто знущався, вбивав, очевидно, вони повинні понести покарання. Я вам дуже дякую за цю розмову.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був головний радник Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна», колишній перший заступник міністра оборони України Леонід Поляков. Залишайтеся з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.